Доброго дня, шановні! Ми продовжуємо нашу роботу в циклі «Організація наукового дослідження». Я, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент з вами. І зараз ми маємо з вами розглянути предмет дослідження, вибір об'єкту дослідження. Тобто це дуже важливо дійсно в організації цього наукового дослідження. Предмет і об'єкт. Так, от у нас два поняття – предмет і об'єкт. І правильне визначення їх є не менш важливим, ніж проведення самого дослідження. Необхідність розрізнення цих двох понять можна і пояснити тим, що насамперед необхідно розрізняти з одного боку ту об'єктивну сферу, яка цікавить дослідника, а з іншого – те, стосовно чого він збирається отримати нове знання. Змішування у визначенні об'єкта і предмета призводить до невірогідних загальних висновків і підміни дослідження міркуванням з приводу давно встановлених істин. Тобто ось це дуже важливий момент в організації наукового дослідження. Отже, предмет дослідження. Що являє собою предмет? Це явище або процес, що знаходиться в межах об'єкта та розглядається як елемент, частина об'єкту дослідження. Об'єкт і предмет дослідження як категорії наукового процесу співвідносяться між собою як що? Як загальне і часткове. В об'єкті виділяється його частина, яка є предметом дослідження. Саме на нього спрямована основна увага науковця. А чому? Тому що оскільки предмет визначає тему наукового дослідження. Тобто тема напряму буде залежна від предмету дослідження. Об'єкт, отже, тепер знову повертаємося, об'єкт та частина практики або наукового пізнання, з якою дослідник має справу безпосередньо. Об'єкт – це своєрідний носій проблеми, те, на що спрямована дослідницька діяльність. А предмет – це сукупність елементів, зв'язків, відношень в конкретній області об'єкта. На прикладі ми це все з вами розберемо. Отже, ми знову-таки проаналізуємо вже ті дослідження, які проводилися навіть в 19 столітті. Але чому вони нас цікавлять? Тому що їх провів Грегор Мендель, батько генетики, центральної біологічної науки. І що я хочу сказати, що дійсно Грегор Мендель, він хоч і не був професійним науковцем, але свої дослідження розробив і виконав надзвичайно грамотно. Сам розробив метод, використав математичні методи для того, щоб вже обґрунтувати висновки, довести, що вони такі є. Тобто статистичні методи використав, можна сказати. Отже, для того, щоб отримати такі блискучі результати, як отримав Грегор Мендель, треба було, щоб замкнувся такий трикутник. Об'єкт дослідження відповідав меті і методам. Тобто ось цей трикутник, він дав можливість об'єднання цих трьох складових, дали можливість Менделю отримати такі, ну, дійсно блискучі результати. Мета. Яка була мета в дослідженнях Грегора Менделя? З'ясувати механізми спадкової передачі ознак. Об'єктом слугував горох. Всього-навсього рослина, да? А предметом дослідження – це механізми спадкової передачі ознак. Предмет дослідження, ще раз підкреслюю, механізми спадкової передачі ознак. Який метод розробив сам Мендель? Це метод гібридологічного аналізу. І що наприкінці? Успішний результат формулювання законів успадкування дискретних
факторів. І ось ці закономірності, які ми знаємо як три основні закономірності, встановлені Грегором Менделем, які потім дали можливість сказати, що саме він є батьком такої науки, як генетика. Отже, об'єкт – горох посівний. Чому цей горох такий зручний? І будемо казати, він не просто зручний, він вдалий вибір називається. Чому? Тому що він стійкий до мутагенів. В цьому об'єкті, в цій рослині, чіткі альтернативні ознаки, взаємовиключаючи, ось тут ми їх прекрасно бачимо, або це буде жовті сім'ядолі, або зелені, білі квіти, або червоні, боби гладенькі, або з перехватами, можуть бути гладенькі насінинки, і можуть бути зморшкуваті, можуть бути жовті і зелені боби, можуть бути розташування квіток, або пазушне, або верхівкове, і самі рослинки, або маленькі, або великі на зріст. Тобто, ось такі альтернативні ознаки. Крім того, це самозапильна рослина. І тому легко отримувати чисті лінії. Чисті лінії. Основні закономірності він відкрив за допомогою гібридологічного методу. Ми сказали, що він сам його розробив. При використанні цього методу враховують не весь комплекс ознак того ж самого гороху, да? У батьків і гібридів, аналізують спадковість за окремими ознаками та їхніми проявами та проводять, що дуже важливо, ось це кількісний облік успадкування кожного стану ознаки. Кількісний. І гібридологічний метод є, звичайно, перспективним. Перспективним, тобто ми будемо аналізувати нащадків на основі батьків, так? Ми вже аналізуємо нащадків. І, звичайно, ось ці статистичні методи, вони є надзвичайно важливими. Навіть ми можемо зараз сказати, в чому ж така важливість таких статистичних методів. Ну от уявимо собі, що перед нами стоїть задача. Нам дали трьох сірих самочок, щурів, і одного самця, який є білим. Самочки є сірими. Те, що самець білого кольору має шубку, то це зрозуміло. Він гомозиготний за тим рецесивним геном, який визначає білий колір. А от що стосується сірих самочок, то ми не знаємо, хто вони. Там домінуючий ген сірий, і тому вони можуть бути як гетерозиготними, так і гомозиготними. І ось що виходить. У першої самочки, після схрещування з цим білим самцем, 10 сірих мишенят народилося. У другій 5 сірих, 5 білих. І у третій 9 сірих і одне біле мишеня. Що ми можемо сказати? Які висновки з цього спостереження? Це не зовсім дослідження, це просто ось ми вирішили перевірити у трьох таких самочок, який буде генотип. Чи вони гетерозиготні, чи гомозиготні. Так от, виходить, що там, де у сірої самочки будуть 5 на 5 або 4 на 6, так? То ми одразу можемо сказати, що це співвідношення наближається до 50 на 50. Це результат такого аналізуючого схрещування. І точно 100% ця самочка буде гетерозиготною. А от що робити з першою і останньою? Якщо у першої 10 білих мишенят, а у останньої не 5, не 50 на 50, а 9 до 1. 9 сірих, а 1 біле мишеня. Так виявляється, що там, де є розщеплення, бодай хоч 9 до 1,
ми точно скажемо, що ця самочка є гетерозиготною. А чому не 50 на 50? А тому що мала кількість потомків. Мендель мав уже в своїй математичній обробці, саме він брав велику кількість досліджуваних об'єктів. Ну, якщо у гороха він брав 8023 насінини, всього він отримав, так? Із них він отримав 6023 там жовтого кольору, а 2001 зеленого. Тобто співвідношення наближається до 3 до 1. А от. Так само буде наближатися і 50 на 50. А от. Якщо буде достатня кількість нащадків. Наявність бодай одного білого мишеняти вже каже про те, що ось ця сіра самочка, вона буде гетерозигота. А от що робити, коли всі мишенята білі? Ой, сірі, вибачте, знову сказала не так, сірі мишенята. То що тоді? Який висновок можна зробити? А ніякого ми не можемо встановити, чи вона гетерозигота, чи вона гомозигота. Треба її ще схрестити декілька разів і подивитися, чи не з'явиться там ось це біле мишеня. А якщо всі будуть сірі, і таких нащадків буде 30-40, ось тоді ми скажемо, ні, це, скоріше за все, гомозигота. Тобто ось ця необхідність достатньої кількості матеріалу для того, щоб робити певні висновки. Недостатньо 20 учнів проаналізувати і сказати, ой, ми вже можемо їх на групи поділити і сказати, що ось так, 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 у них існує якась там залежність чогось від чогось. Розумієте? Цього недостатньо. І на це треба обов'язково звертати увагу. Але ми не завершили ще з Грегором Менделем. І саме з об'єктом досліджень. Отже, Грегор Мендель, він встановив такі три закономірності на основі досліджень на такому об'єкті, як горох. Значить, це закон одноманіття гібридів першого покоління, закон розщеплення і третій закон для ди- і полігібридного схрещування. Тут закон незалежного комбінування і успадкування ознак. І Грегор Мендель вирішив продовжувати свої наукові дослідження. Він був сором'язливою людиною, не дуже впевненою в собі. І він звернувся до німецького селекціонера-дослідника Негелі. І ось Карл Негелі, він запропонував Менделю продовжити свої дослідження, але в якості об'єкту використати інший вид рослини. Це був нечуй вітер звичайний. Мендель дійсно спробував повторити ті експерименти, які провів з гороком, провести на ось цьому, на цій рослині нечуй вітер звичайний. І він не отримав тих результатів, які були характерні для гороху. Він надрукував свою роботу про деяких бастардів Герацеум, що одержані штучним заплідненням ще в 1869 році. Однак вимушений був визнати, що ті закономірності, які він встановив, вони не працюють на ось цьому видові. І він припинив наукові дослідження. Він не знав, що нечуй вітер звичайний розмножується шляхом апоміксису, тобто без запліднення. І очікування реалізації встановлених ним правил виявилися марним. Так що ось вам значення об'єкту дослідження. На одному ми маємо такі результати, на іншому, при такій же спробі повторити ці результати, виявилося, що вони не вдалися. Є ще одне поняття, сьогодні вже я про них, на наших попередніх зустрічах я згадувала про них, це так звані наукові ідеї.
Наукові ідеї, вони виникають раптово. Якщо тривалі і напружені пошуки чогось там цікавого такого, так, то результатом може бути виникнення якоїсь ідеї. Це така форма думки, яка дає зовсім нове пояснення явищ. Базується вона на знаннях, які вже накопичено, і розкриває раніше непомічені закономірності. Народження ідеї і становить механізм пізнання. Тобто це дуже цікава річ. Розвиток науки відбувається таким чином, що в ній завжди накопичуються ідеї, які не мають пояснення з позиції існуючих теорій. Але може настати той момент, коли дійсно можна буде впровадити ці ідеї, можна буде провести дослідження, можна буде і результати потім використати. Я дуже хотіла, щоб ви познайомилися з цим генетиком. Це Микола Іванович Кольцов. Дуже видатний генетик. На жаль, в бувшому Радянському Союзі генетиків переслідували. Одним з таких генетиків був і Микола Костянтинович. От він помер в 1940 році. Важко сказати, з яких причин. Чим цікавий цей генетик? Взагалі він дуже багато зробив. У нього ціла школа, плеяда таких видатних генетиків була. Серед них один з учнів – це Тимофій Єврисовський, який ми згадаємо в п'ятницю, про нього декілька слів обов'язково скажемо. Але такий видатний вчений помилявся. Уявляєте собі? Коли почалися ось ці дослідження ДНК, то можна сказати, що на той час, а це були 40-ві роки минулого століття, то частина дослідників вона вважала, що перспективно досліджувати ДНК як носія спадковості. А Кольцов належав іншій групі дослідників, які вважали, що ні. ДНК, як він писав, важко визнати за такою простенькою молекулою, як ДНК, такі складні функції. Тобто білок дійсно він має там 20 амінокислот, має такі складну будову білкові молекули мають, і просторову структуру і так далі. Однак, як ми з вами можемо сказати, що білок не є перспективним в плані того, що ці молекули, вони досить лабільні, вони не є стабільними, на відміну від ДНК. Тобто довірити білку спадкову інформацію, звичайно, було б недоречно, природа не обрала білок. Однак Кольцов, він був прихильником ось цієї теорії. Однак, при всьому при тому, він висловлював ідею матричного синтезу біомолекул. Коли фізики, які працювали з біологами, вони дізналися, що ідея матричного синтезу біомолекул належить біологу, генетику, вони страшенно здивувалися, тому що вони шукали, якому фізику прийшла на думку така теорія або ідея матричного синтезу біомолекул. Так ось, дійсно, якщо ми хочемо перевірити ось цю здатність ДНК передавати інформацію в процесі поділу клітин, щоб ця інформація зберігалася в поколіннях клітин і організмів в цілому, то або реалізація генетичної інформації, ДНК, РНК, білок, все це вимагає матричного синтезу біомолекул. І ця ідея прийшла в голову саме цій людині, саме Миколі Костянтиновичу Кольцову. На сьогодні все. Ми з вами завершуємо роботу. І знову-таки ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до нової зустрічі. До побачення.